Із квітами в супроводі оркестри «Волі» тернополяни проводили Олександра Смика в останню путь. Прощаються із бардом його рідні, друзі, колеги з міської ради, діячі мистецтва і культури. Директор Тернопільської художньої школи Сергій Музика каже, Олександр був для нього керівником і приятелем. Олександр Іванович був надзвичайно достойною людиною. І ви знаєте таке відчуття, що я ховаю рідного брата. Мало прожив, але його життя можливо помножити на 5, бо він дуже спішив жити. Він дуже сильно хотів змінити цей світ на краще. Поховали Олександра Смика на Миколинецькому кладовищі. Його дружина Марія Гудима розповіла, яким для неї був чоловік. Великий поет, українець, громадянин, тому що в нього це суспільне завжди переважало. І коли в нього були питання там сім'ї і суспільних проблем, то він завжди каже, мені треба, мені обов'язково. Він дуже любив місто Тернопіль. І тому він і вибрав поховання в цьому місці. Він мені завжди таку казав фразу, і я хочу, щоб вона йшла людям. Він казав мені, Марійка, мілке породжує мілке, високе спонукає до високого. Він так жив, а я вчилася в нього цього. Біля могили Олександра Смика зібралися письменники Тернопільщини. Співали його пісні, цитували вірші, згадували першу зустріч і казали прощальне слово. Саша, ти був нашим другом. Саша, ти вмів так пронизати до самого серця своїм словом кожного з нас, що зараз наші серця плачуть. Але ми втішаємося тим, що твоя душа полинула високо до неба, високо до Господа. Я дуже люблю твої пісні. Пане підпоручнику, вже зійшла зоря. Час гуляти лодку убитим шляхом. Це відео відзняте кілька років тому. Олександр Смик виконує одну зі своїх найвідоміших пісень. Грає в бібліотеці музеї «Літературне Тернопілля», яку він заснував. Сьогодні там його портрет і свічка. Багато речей з приватної колекції він передав саме сюди, щоб ми створили таку кімнату письменника. І сьогодні, в такий тяжкий день, коли його немає вже з нами, ми от вирішили поставити свічку в пам'яті, щоб згадати його. Соломія Струз, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.